повноцінні розпорядники бюджетних коштів. З 1 січня на таку форму управління мають перейти всі заклади загальної середньої освіти. Це передбачає складання та затвердження кошторисів, самостійне укладання директором школи договорів, як господарських, так і трудових, організація проведення публічних закупівель. Передбачено, що заклади загальної середньої освіти школи можуть формувати структуру закладу загальної середньої освіти і його штатний розпис, проводити оплату праці працівників, встановлювати доплати, надбавки, винагороди, виплату матеріальної допомоги та допомоги на оздоровлення, преміювання, інші види стимулювання та відзначення працівників. Також здійснювати оплату поточних ремонтних робіт приміщень і споруд закладів загальної середньої освіти, оплату підвищення кваліфікації педагогічних працівників та інше. Для швидкого втілення ідеї шкільної автономії директори прикарпатських шкіл проходять відповідне навчання. Минулого місяця онлайн-курси було організовано на базі Прикарпатського університету. Ефективно управляти своїми навчальними закладами вчилися 600 керівників. Така ж перепідготовка щодо самостійної фінансово-господарської діяльності чекає і на бухгалтерів та вчальних закладів. За результатами навчання кожен директор вже отримав знання, які дозволять йому визначити форми організації управління навчальним закладом і дозволять максимально ефективно використовувати кошти, здійснювати управління персоналом та майном школи. Хочу наголосити, що в умовах децентралізації, яка зараз відбувається, цілком логічно було би впровадити вимоги закону про освіту та про повну загальну середню освіту та перевести школи на фінансову автономію відповідно вже з нового бюджетного року. Школа є повноцінним розпорядником бюджетних коштів, дуже правильно і дуже логічно і актуально, що ви провели навчання. Я дуже просив би вас продовжувати в такому ж ритмі працювати, допомагати, надавати допомогу школам, надавати допомогу об'єднаним територіальним громадам в цьому питанні. Паралельно в освітніх закладах втілюють у життя проект нової української школи. Наразі надходить обладнання, яке дозакупили в цьому році. Оксана Семко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.